Вітаю вас на декоративному малюванні. Сьогодні ми з вами зобразимо таку тваринку, яка називається панда. Зобразимо її в декоративному вигляді, тобто не будемо малювати ми її як мультяшного там героя, чи як справжнього реалістичного, а просто з такими, як зазвичай ми робимо різні рослинки, квітки. Ось ми так і спробуємо щось з вами зробити. Перед цим подивимось, як виглядають у нас панди. Будь ласка, перша панда до вашого перегляду, до вашої уваги. Ось. Це такий ведмедик. Живе він у Китаї. Його часто зображають з листочками або з паличками бамбуку. Бамбук – це така трава, але виглядає вона наче дерева. Дуже міцний бамбук. Ось такі звичайні вже. Ми візьмемо від них, звичайно, просто форму і кольорове рішення. Так? Ось приблизно так. Давайте з вами зобразимо. Що ми бачимо? Панда – таке створіння, яке має в собі два кольори – білий та чорний. Це справді так. Білий та чорний. В основному. Це її характер, це її особливість. Майже більше ні в кого такого кольору немає. Є ще декілька створінь схожі, але вони вже інші. Це не панди і не ведмеді. Ось, що ми візьмемо? Оскільки вона в нас по більшій частині білого кольору, то білий ми залишимо білим. А як же нам на білому листочку зобразити біле? Можна обвести його, так, звісно. Але ми підемо трішки іншим шляхом. Ми все, що навколо, зобразимо, наприклад, це нехай буде бамбук або якась рослинність. Загалом багато різних зелених відтінків, які будуть навколо неї. А серединка в нас буде чорний, також буде чорні квіточки. Просто біленьке ми і залишимо біленьким. Ось так, якщо простіше. Ну що ж, давайте спробуємо намалювати панду. Для початку, що нам потрібно? Нам потрібно зобразити кордон для малювання, щоб зайво не намалювати і не перестаратись. Ми зобразимо з вами, до прикладу, приблизну лінію, де у нас буде знаходитись панда. Дуже-дуже грубо. Ось приблизно так воно буде в нас тут розміщуватись. Трошечки наведу. Так, і тепер головне, панда. Де вона в нас буде зображатись? Можна її посередині намалювати, можна її намалювати з іншого боку, трошечки лівіше-правіше. Це для мене великої такої якоїсь різниці немає. Для цього. Спочатку намічаю її голову майбутнього. Так. А тепер можна зобразити тіло. Зараз наведу, щоб краще було видно. А тепер тіло. Воно в нас буде сидіти. Так, так, дуже так умовно. Це ж декоративне малювання, не забуваємо про умовність. Так, лапки я зроблю в боки, наче у іграшки. А передню частинку тут зобразимо. Наче дві краплинки
руки будуть у нас на передній частинці. Можна трошечки детальніше промалювати. І ніжки. Додаємо носика, де він буде знаходитись. І тепер очі. Схожим малюють, хіба що, єнота. Єнот у нас може бути таким за кольором. Вушка додаємо. Так. Очі у нас тут будуть посерединці. Вони будуть у нас просто білого кольору. А навколо це все буде у нас квіточками. Так? Ну, або просто рослинністю. Нам не дуже важливо, що це буде конкретно. Можна зобразити це будь-як і будь-чим. Ось така панда. Зробимо її лапки, ступні отак от. Оця частинка у нас ще буде чорною. Так, давайте наведемо і все зайве приберемо звідси. Щоб у нас було тільки те, що треба. Так. Тепер давайте рослинність додамо. Бамбук. Бамбук у нас виглядає такими частинками. Тут у нього є такі суглоби між частинками. Вони ширші, а так взагалі паличка звужується. І знову розширяється, і знову звужується. Трішечки руки більше зробимо. Так. Тепер зайве приберемо. Малювати я буду акварельними фарбами, але буду малювати не як акварелю, а як гуашю. Ну, просто буду легенько ставити відбитки різні. Так. У нас тут листочки будуть. Можна ще, окрім цього, ще якісь рослини додати. Трошки стилізувати, так сказати. Якісь більш закручені частинки можуть бути. Так, тепер я стираю так, щоб легенько лишилася тільки ледь-ледь видна для мене лінія. Ви вже побачили, що лишилося. Так буде краще, не буде оцього надто чорного такого, ніякої лінії такої не буде, яка буде забруднювати нам малюнок. А буде легенький контур, який буде бачити тільки сам художник. Я в себе, а ви в себе. Ось приблизно так.
І тепер можна додавати. Деякі частинки можна малювати прямо фарбою, без олівця. Якщо ви не впевнені в своїх силах, що у вас вийде так, як ви задумали, тоді краще малювати все олівцем, а потім розфарбовувати. Так. Так, і зараз з'явиться у нас акварель. Обов'язково перед малюванням перевіряйте, який у вас колір виходить на папері. Всі ці кольори можуть бути на нашому малюнку. Спочатку я би намалював більш світлі кольори. А потім поверх них вже більш темні будуть. Тут також можна додавати різні листочки, різні стеблі по бажанню. Це у нас листочки бамбука. Вони виглядають дуже довгими і гостренькими. Поверх цього можна додавати ще будь-які інші рослинності чи кольори. Можна робити різні візерунки, закручувати їх, просто малювати якусь травичку, так? Ми нею що хочемо показати? Ми нею хочемо заповнити весь простір навколо самої панди. Повністю все, що ви бачите навколо панди, ви можете сміливо замальовувати. В різні боки, головне, щоб весь простір був замальований.
Також, окрім цього, не забувайте про більш насичений світлий колір. Ось цей випадок, коли я говорив, що можна малювати прямо на ходу без олівця. Зразу ж брати і там, де ви собі уявляєте листочок якийсь, там його і зображати. Зараз наша задача повністю замалювати простір рослинністю. А далі будемо переходити до самої панди. Ось такі різні-різні візерунки. Можуть бути навколо нашого героя. Так. Біля нашої панди. Ось так потихеньку, потихеньку, потихеньку замальовуємо з різних боків, по-різному закручуємо. Рослинність наша може бути і не справжньою, вона може бути вигаданою, аби тільки гарною була. Ось такі різні цікаві можуть бути рослини. І чим більше воно це все заповниться в нас, тим краще. Так, тут у нас іде сам бамбук.
Тут такі палички рівненькі. Це і є бамбук. Можна кольори чергувати, брати темний, світлий, поруч, і знову світлий, знову темний, щоб було цікавіше, так. Тут немає ніяких таких правил і законів. Єдине, що щоб воно вийшло, ви можете і інші рослини брати. Взагалі можете квіти зробити навколо панди, просто зробити квіти. І так буде гарно. А моє завдання трошечки полягає в іншому. Так. Замальовувати все, що я бачу. Просто замальовую все навколо панди. Так. У двох кольорах. Світлому зеленому і темному зеленому. Навколо і вгорі, і знизу, і по бокам. Де тільки можна. Так, замальовуємо все біленьке, максимально його робимо меншим, щоб його не так було видно. Більше кольору, більше додаємо. Ось так, потихеньку, і ми вже майже дійшли до завершення, нашого тла. Якщо хочеться, можна десь додати якихось цікавих, наприклад, червоних відтінків. Це вже я від себе додаю, цього можна не робити. Якщо у когось є бажання, можна десь і зробити маленькі якісь квіточки, так? Будь-які. І де завгодно. Такі вони маленькі, звичайні квіточки. Нічого в них важкого немає. Отак потихеньку воно і завойовує
частинку простору тут, де тільки можна. Трошки тут, трошки тут, сюди трохи. Куди, де бачите, де можна намалювати квіточку, заповнюйте квіточками. Всі місця. Так що ось приблизно, як ми можемо замалювати тло. Можна до цього всього додати маленьких зелененьких листочків, якщо ви бачите вільне місце. Повністю, повністю. Ось уже навколо нашого ведмедика з'являється простір спеціальний, який показує його форму, як він виглядає. Фантазувати можете тут стільки, скільки вам захочеться. А тепер посерединці можна буде самого ведмедика вже чорним, що ми бачимо. Можна вже це буде обвести. Ось у нас вже такий квадратик вималювався. І оці всі місця чорні, а саме вушка, очі, носик і лапки ми можемо намалювати чорним. Можемо ще навіть якось інакше намалювати, щоб він виділявся. Щоб він у нас по-інакшому виглядав. Щоб не був схожий на будь-які інші кольори. Так, давайте самі квіточки спробуємо якісь маленькі намалювати. Як сніжинки. Можна зробити. З листочками.
Ой, багато листочків навколо очей. Це все єдиний-єдиний малюнок. Ось, наприклад, такими малюнками, маленькими-маленькими. Тут можете або повторити, або лишити щось інше. Ось якісь такі квіточки можуть бути. Тут можна зробити велику квітку. Вушка з пелюстками. І наступне так само повторюємо. Великі пелюстки. І всередині також у нас декілька маленьких посередині, ще трішки великих. Так. Всередину також можна так додати. Так. Далі. Ось у нас носик. І не тільки носик, ще й ротик, так? Такий ротик вийшов. Тут навколо можна взагалі зробити, наче тут у нас очі ось такою ягідкою, і з'єднати його, наче це ягідка або квітка, бутончик, будь-що. Так само і наші лапки. Квіточками можна зробити їх. З довгими стеблами. Від шиї у нас йдуть стебла. І тут малюються листочки. Тут можна якісь крапочки поставити, ягідки знову. І так само від шиї стебло з листочками. Тут у нас посерединці
також буде чорне. Тому ми його тут теж замалюємо максимально чорненьким, так? Якась така квіточка буде. Умовно, так? З пелюстками. З листочками. З різними. Так, також можна додати ноги, зробити. Так, тут я забув крапочки поставити. Така квітка. Тут листочки у нас. Так. І повторюємо те саме на іншій. От приблизно так. Трошечки руки введу. Ось так ми легенько-легенько вмалювали сюди панду. Якщо ось так підкреслити, так буде більш чітко вже видно панду. Можна трошечки очі більше зробити. От такий малюк. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, чекаю на ваші роботи. Всім гарного малювання, до побачення!